Вояки! За кого я можу вболівати? Ну, за кого? За атошників. Ми вболіваємо за наших хлопців-атошників. Але надіємося, що сьогоднішній матч... Вас це не грає. Так, це всі наші синочки. Це була чудова музика. Я за військових. А чому? Бо вони захищали нас там, а ми будемо їх тут захищати. Отак, отак. За поліцію. А чого за поліцію? А чого? Гарно грає. Партнерів вашому капітану пану Олександру. Від бурхливі оплески!